Перед початком засідання, відведений час для депутатських звернень, слово взяв голова комісії з питань житлово-комунального господарства В'ячеслав Овчаренко. Хочу звернутися до депутатів, присутніх, з роз'ясненням ситуації, яка склалася по поводу мене, голови комісії. Я буквально 2 хвилинки. Після того, як наша комісія, яку довірили мені очолювати, винесла питання про розірвання договору з енергоінвестором, те, що вся кожна влада обіщала 6 років, ми це зробили. Це питання буде виноситься на сесію, наверное, числа 16-го. Після даної ситуації, яка склалася, почалася політична дискредитація на моє ім'я, як голови комісії. Почалися якісь непонятні звинувачення, безпідставні, на яких не були навіть докази. І я хочу звернутися до депутатів. Сповніть, будь ласка, свою передвиборчу кампанію, кожен, нехай сповнить свою передвиборчу кампанію. І що він говорив людям? А я, на мою думку, я думаю, що кожен із депутатів, більшість депутатів, обіцяли, що таку компанію, як «Енергоінвест», вижне, в смілі працювати не буде. Або ж зроблять так, що договір поміняється в кращу сторону для людей. Ну, дивлюсь, на дану ситуацію нічого не міняється, є група депутатів, яка бажає змінювати на краще, хоче виконувати свої обіцянки, які обіцяла своїм виборцям перед виборами. За годину до сесійного засідання на площі перед будинком Рад відбулося віче, ініціатором якого стали учасники АТО та правий сектор Черкащини. Представники цих організацій також звернулись до депутатського корпусу. Всі знають, із-за чого почався політичний тиск на депутата Овчаренка. І всі знають про компанію ТОВ «Енергоінвест». Сьогодні ми провели попереджувальне віче. Повторяю, воно було попереджувальне. Якщо депутати є у нас, якщо є непорядні депутати, які будуть голосувати проти інтерес громади, то такі депутати одразу становляться нашими ворогами. Тому що часи вже не ті. І другий фронт скоро розвернеться, я це вам кажу. І він буде вже тут, в Смілі. І цей час не за горами. І час настав щось змінювати. І от, будь ласка, якщо у когось ще є сумніви, то почніть зміни з себе. Депутата Овчаренка, я підтримую волю учасників АТО і фахівці там, вони воювали за те, щоб щось змінилося. Я чую багато, що багато людей провладних кажуть, що «Енергоінвест», ми його оберемо, ми все змінимо. Всі, хто приходить до влади, всі, хто приходить до кориці, до кормушки, про це забувають. Я зараз надам 2 хвилинки, я надам такий невеличкий звіт, до нас звернулися, наші юристи в області розробили. Тобто я зачитаю 6-7 пунктів. Якщо це для громади не є, ті пункти, для чого треба убрати з міста «Енергоінвест», то тоді я обучаюся, роздухай йде в наших головах. «Енергоінвест» зобов'язався за 5 років внести інвестиції згідно додатку номер 1. Пройшло 6 років. Єдина інвестиція, яку зробили, це підкуп тієї влади, яка приймала рішення про спільну діяльність. Всі поліпшення, що робились, були зроблені за рахунок оборотних коштів, які стягували з мешканців міста. «Енергоінвест» обіцяв сплатити борги комунальному підприємству учасників договору про спільну діяльність. Це пункт 37 цього договору. На протязі 2 місяців, мало того, що не сплатив, ще й позику в них взяв, яку не повернув дотепер. Комунтепленерго 2 мільйони 300 тисяч гривень. Щоквартальний розподіл прибутків, пункт 4.2 договору, не проводиться жодного разу за весь період спільної діяльності. А претензія на відшкодування збитків за рахунок комунального підприємства є, що суперечить пункту 4.3.2. «Енергоінвест» демонтував комунальне майно, яке належало кожному з нас, місту, обладнання котлів, без погодження з власника. На цього немає жодного документа. Невже в Смілі всі проробочі, що «Енергоінвест» до автобусу навозить робітників в Черкас, та ці витрати включає в тариф? Це все лягає на нас, на наші сім'ї, на наших дітей, на нашу оплату. «Енергоінвест» зобов'язується звітувати щорічно, пункт 4.2.2 того договору, який укладала та попередня влада, та інформувати про поточний стан справ сторони договору про спільну діяльність. Жоден учасник договору та власник майна не знає, що вони роблять. «Енергоінвест» зобов'язується відшкодувати учасникам договору витрати на їх діяльність, пункт 4.4.11 договору. До 2013 року комунальні підприємства існували за власний рахунок, нічого не було відшкодовано. «Енергоінвест» користується майном комунального підприємства незаконно, так як майно не передано дотепер, а фактично використовується без законних на те підстав. Що це за інвестор, який за 6 років накопив боргів перед комунальним теплоенерго, позика 2 мільйони 300 тисяч гривень, теплоенерго за спільну діяльність і ще повинна 1 мільйон 700 гривень і нафтогаз 96 мільйонів гривень. Я вибачаю, шановні люди, давайте щось робити.
Ми будемо протидіяти енергоінвестору. Я це особисто заявляю. Не будемо силового сценарію, всі пов'язані з силовим сценарієм. Ми будемо робити це юридично, фахівців заключають. Ми будемо давити тиск на губернатора, ми будемо звертатися в Київ. Але цей безлад, який вводить оману, як народ нищає, ми цього не допустимо. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Федоренко прокоментував ці звернення. Команда виконавчого комітету працює над цим питанням і надіслані письма фінансового управління, Шміла Комунтеплоенерго, в Енергоінвест, для того, щоб знизити вартість послуг і для того, щоб розібратися з цим підприємством. Так що ми працюємо в цьому напрямку так, щоб ви розуміли. Є два листа, які кому інтересно можна знакомити. Такі питання тут для одної і другої компанії. Все будемо старатися зробити для того, щоб тарифи були знижені і тепло Шмілу подавало наше підприємство. Також з трибуни виступив депутат Бердецький. Його звернення стосували судової справи, що наразі розглядається у Кам'янському міськрайонному суді. Згідно порядку денного 19 сесії, депутати затвердили зміни та доповнення до програми благоустрою міста, затвердили програму розвитку системи цивільного захисту, внесли зміни у програму профілактики злочинності та розглянули ще багато питань, пов'язаних з життєдіяльністю нашого міста. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовини».